Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події вівторка від наших журналістів дивіться далі у випуску. За попередню добу ковід подолали 94 мешканці Дніпропетровщини, занедужили 88, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків коронавірусної хвороби діагностували у Дніпрі – 44. В Україні за добу захворіли 2905 людей. Найбільшу кількість нових випадків зареєстрували в Тернопільській, Харківській, Одеській, Львівській областях та у Києві, сказав на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Також очільник відомства повідомив, що провів селекторну нараду з мерами обласних центрів щодо дотримання протиепідемічних заходів у регіонах. Каже, домовилися, що МОЗ ініціюватиме деякі зміни до постанови про карантинні заходи, а міські голови пообіцяли не проводити масові заходи та посилити контроль за дотриманням обмежень. У свою чергу мери міст підтримали, що ми повинні не проводити зараз будь-які масові заходи, що треба контроль на транспорті, що треба контроль на тих же ринках і решта закладах, в яких потребують цей контроль. В свою чергу вони запропонували там інший режим, наприклад, роботи шкіл або дитячих садочків. Ми готові все це підтримувати і заради єдиного, щоб ми зупинили COVID-19, щоб ми могли його перемогти. Але поки ковід продовжує ширитися регіонами України. Не встигла розпочатися офлайн-наука, як школи знов переходять на дистанційні уроки. На сьогодні в Україні вже закриті на карантин 37 освітніх закладів, а 501 клас знаходиться на самоізоляції. Коронавірус підтвердили у 273 учнів та майже у 300 педагогів. Про це на нараді з президентом повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Досить ймовірно, що з 20 вересня на онлайн-навчання підуть ще більше шкіл та вишів, кажуть у МОЗ. Роботу моніторингових постів запустити, контроль над кількістю шкідливих викидів посилити. У Кам'янському пройшло засідання екологічної комісії за участі керівників промислових гігантів. У міськраді кажуть, щодня на гарячу лінію міського голови, ОДА та Кабміну надходять скарги кам'янчан з вимогою вплинути на екологічну ситуацію. Тому на комісії обговорили природоохоронні заходи, які найбільше підприємства-забруднювачі вже реалізували та що планують зробити наступного року, щоб зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. У Кам'янському пройшло засідання екологічної комісії. Говорили про нагальне, як зменшити шкідливі викиди підприємств атмосфери та поліпшити екологію міста. У засіданні взяли участь представники профільного департаменту міськради, громадських організацій та керівники промислових гігантів. Ситуація в місті складна, тому представники влади закликали великі промислові виробництва збільшити капіталовкладення на впровадження природоохоронних заходів. Ми всі тут мешкаємо, ми дишимо цим повітрям, тому нам для нас важливо, а що відбувається. Якихось більш-менш важелів для того, щоб покарати якісь підприємства, немає. Дозвіл на викиди дає Київ. Наказати підприємства може Державна екологічна інспекція. У міськраді кажуть, з початку року до них надійшло понад 40 скарг, заяв та навіть петицій щодо забруднення місцевими підприємствами навколишнього середовища. Тому зараз у місті готуються в найкоротші терміни перевести моніторингові екологічні пости з тестового режиму роботи в промислову експлуатацію. Говорять, таким чином зможуть оперативно виявляти порушення екологічних норм і направляти дані до Державної екологічної інспекції, а також матимуть законні підстави для перевірки і притягнення до відповідальності підприємства-забруднювачі. Мер ставить задачу з 1 января 2021 року на цих постах вже перевести їх із експериментальної роботи вже таку в настоящую, як производственний процес. І ці дані, якщо там будуть якісь відклонення свише, допустимо, норм, використовувати вже, допустимо, направляти в екологічну обласну інспекцію, Мінприроди, значить, як от ми недавно обращались в офіс Генеральної прокуратури, там, в Службу безпеки України, тому що тоді будуть якісь основання, вже закони по обращенню і по роботі з підприємствами. Екологічна комісія Кам'янського зобов'язала підприємства, які брали участь у засіданні, до кінця вересня надати інформацію про викиди, а також відомості про вже реалізовані природоохоронні заходи та заплановані на 2021 рік. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
Цьогоріч аграріям Дніпропетровщини відшкодували понад 11,5 мільйонів гривень за придбану техніку. Це урядова програма підтримки сільгоспвиробників. Держава відшкодовує 25% коштів, які фермери витратили на закупівлю нового сільгоспобладнання. Головна умова – машини мають бути українського виробництва. Протягом року від аграріїв надійшло 133 заявки. За ними держава компенсувала частину вартості майже 200 одиниць техніки. Найчастіше виробники області купували сівалки, борони, культиватори, подекуди трактори і комбайни. Вибори відбудуться, але голосуватимемо 25 жовтня в масках і з власними ручками. На вході до виборчих дільниць усім вимірюватимуть температуру. Також в залах розмістять антисептики і облаштують місця для збору та утилізації засобів захисту. Такий порядок проведення виборів 2020 затвердив Кабмін. Урядовці кажуть, у будівлях нанесуть розмітку про соціальну дистанцію, розділять потоки на вхід та вихід людей. Дверні ручки, поручні та сидіння обробляти десь раз на 2 години, а вологе прибирання приміщення проводитимуть кожні 4 години. Члени виборчкомів сидітимуть на відстані не менше метра один від одного, або між ними мають розмістити прозорі екрани. Підземелля Дніпра. Під багатоповерхівками міста захована ціла історична епоха, таємничі тунелі та печери. Розгадати підземельні секрети намагались наші журналісти. Вважається, найвідоміші підземелля Дніпра – потьомкінські. Та от існують вони насправді – загадка. Та не дивлячись на це, тунелі оповиті легендами. Одні переказують, що підземелля звели вельможні пани задля забавки гостей. Інші вказують на їхнє побутове призначення. Кажуть, потрапити до них можна через підвал палацу студентів. Дніпровські дигери неодноразово намагались пробратися в ці тунелі. У 1914 році прокладували труби каналізації біля Потьомкінського дворца, пробили вхід в тунель, який був на глибині саження. Пыталися їх розслідувати, ці тунелі, але більше, ніж на 20-30 метрів уйти внутрі вони не могли, по той причині, що відсутня вентиляція, там є кислород, дихати нечим. Та є у Дніпрі підземелля, куди потрапити можна без перепон і кисню там вдосталь. Річка Половиця. Підземна річка просто в середмісті Дніпра, обвіяна таємницями та легендами. Розгадаємо секрети підземелля. На думку істориків, майже 2 століття тому у Дніпрі звели колектор, аби сховати половицю, яка ділила центр навпіл та заважала розбудові міста. До того ж, створювала незручності для транспорту та городян. Зараз у дренажної системи ще одне призначення. Зараз вона виконує роль збору всіх ливневих, всіх дождевих вод, які у нас бувають в період великих дождів. Підземелля вподобали любителі екстремальних квестів. Навіть залишають після себе лячний інвентар. А допитливі містяни ходять сюди на екскурсії, аби доторкнутись до історії міста. І ось тут ми бачимо початок тої частини підземелля, яка була побудована приблизно в 1850 році. Тут ми бачимо унікальну кладку в виде арки. Якщо посчитати, близько 8 слоїв кирпича. Тобто, сооружение доволі монолітне, доволі мощне. Довжина підземного лабіринту – майже 5 кілометрів. Він бере свій початок в Довгій Балці, в'ється під проспектом Яворницького та фінішує біля річки Дніпро. Конструкція вражаючих масштабів, і навколо неї чимало легенд. Одна теорія – те, що це був якийсь частина якогось транспортної артерії, якогось метро, тому що вже більше вона мощна, вже більше толсті стіни, все капітально зроблено. Є така теорія, що якби багато наші здання, допустим, ті ж церкви, ті ж адміністративні здання, ізначально мали роль істочника і поглощення, передачі енергії ефіру. В тунелі ми навіть знайшли життя. Без родючої землі та сонячного світла в ньому ростуть гриби та квіти. Олександра Філь, Василь Самовар, Денис Крикус, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація у випуску. Бажаю вам у житті більше цікавих та яскравих подій. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!